Міжнародний день матері заведено відзначати у другу неділю останнього місяця весни. Цьогоріч це свято припадає на 8 травня. У такі непрості часи дуже важливо приділяти любов та підтримку до найріднішої людини у світі. На жаль, цей день є сумним для багатьох матерів, адже сотні синів та дочок вже не зможуть промовити слова привітання. Але вони оберігають своїх матусь з небес. У відповідь подячні молитви матерів летять до небес. У слові «мама» сенс життя. Без мами світ не милий, без вас не уявляємо буття, без вас ніхто не може бути щасливий. Сердечно всіх матусь вітаємо, ви наша слабкість і тривога. Здоров'я щиро вам бажаємо, рідніш у житті нема нікого. Ніколи хай не буде сліз в очах, а тільки посмішка і радість. Щасливі, щоб були у відчуттях, завжди, щоб дарували свою мудрість.